Що далі? От які життя, плани, які перспективи? Життя, життя, далі хороше життя, далі життя з полегшенням, тому що зараз у мене розв'язані руки, зараз у мене з'явиться можливість займатися дуже багатьма хорошими, корисними справами і навіть політичною діяльністю. Оскільки я, ви тільки не смійтесь, добре? Я вам зараз відкрию одну таємницю. Якщо народний депутат відповідально ставиться до виконання своїх обов'язків, то у нього залишається дуже мало вільного часу для будь-чого іншого. Потрібно переварювати величезну кількість інформації, читати велику кількість законопроєктів, потім обдумувати їх, потім готувати свої пропозиції, внесення змін до цих законопроєктів, готувати свої законопроєкти, зустрічатися з людьми, намагатись допомогти людям. Часу на інше, ще раз кажу, якщо відповідально ставитись до виконання своїх обов'язків, практично не залишається. Зараз у мене буде дуже багато часу, у мене з'явиться можливість знову зустрічатись з людьми, просто з ними спілкуватись, радитись, зайнятися політичною діяльністю. Тому що я переконаний в тому, що правоцентристські партії в Україні сьогодні відсутні. Ті старі, які були, вони себе або дискредитували, або стали часткою інших політичних проєктів, а правоцентристською не можна назвати ані об'єднану опозицію, ані удар, ані свободу, погодьтесь. А нормальна країна, нормальною Україна стане тільки тоді, коли в Україні з'явиться нормальний середній клас. Коли людям потрібно буде думати не про те, як би вшовзути своїх дітей і як прожити наступний місяць. А тоді, коли вони будуть себе почувати менш залежними від держави, тоді вони будуть більше думати про те, звідки ми пішли, про свою історію, про мови, про перспективи України взагалі. Сьогодні цього дуже мало людей можуть собі дозволити. А чи